Війна продовжує жорстоко грати долями людей. Людмила Яківна переїхала до Одеси з Попасної. Рашистські освободітелі звільнили жінку від власного будинку, який фактично було знищено ракетним ударом. Зараз вона мешкає у сестри. В Одесі їй все подобається. Південне сонце, доброзичливі люди. Проте переселенська доля все одно не цукор. Тож будь-яка допомога точно не є зайвою. На торговій 51 від волонтерів можна отримати і літні речі, і гарячі обіди. Вот это мы обеды получали, довольные, все готовят очень хорошо. И все молодцы такие, вы знаете, мне нравится, что вы такие спокойные, все прямо, такие прямо и доведут эти волонтеры. И, ну, вообще такие, все хорошие. Мне нравится народ здесь такой. Представники організації «Ліга справедливості та закону» разом з іншими волонтерами допомагають не тільки переселенцям, а й усім нужденним. Ганна проживає з батьками, сестрою та донькою. Війна позбавила усіх працеспроможних членів родини роботи – єдиного джерела доходу. Завдяки волонтерам Ганна може отримати для маленької донечки речі, які коштують зараз дуже недешево. Не працюємо, роботи зараз немає, складно знайти. Взагалі, де не йдеш, там вже нігде немає місця зайнято. Видели в интернете, решили прийти. Ну, на 860 гривен ребенку точно не купишь кучу вещей новых. А себе так тем более. Главное, що ребенку сначала, а потом уже про себя думаешь. Олександр до війни був блогером. Після приходу на нашу землю російського лиха, завдяки своєму YouTube-каналу «Взрослий розговор», зміг згуртувати небайдужих громадян. Тепер волонтери щодня з понеділка по п'ятницю роздають понад 100 гарячих обідів. Гарячі обіди готові к роздачі. Зараз ми почнемо. Давайте я вам покажу, що ж ми сьогодні роздаємо. Вот такой вот суп, это у нас первое. Также мы даем хлеб, эклерчик. И уже полюбившимся всем нашим гостям, вот такое вот второе. Окрім цього, для людей, яким важко покинути власну оселю, волонтери доставляють їжу додому. Люди пишут мне в Instagram, делают заявку, пишут, что им необходимо. Кому-то нужно просто питание, у кого-то есть лежачие или больные, нужны взрослые подгузники или детские подгузники и так далее. Какие-то средства гигиены, люди пишут все, что им нужно, мы максимально, что можем, собираем и, соответственно, везем. В день может быть от 20, рекорд у нас был около 100 доставок в день. Допомога переселенцям та іншим нужденним – вкрай важлива та необхідна справа. Проте і переселенців у нас би не було, і інших незахищених прошарків населення було б значно менше, якби не ворог. Тож головна мета – ліквідувати першу причину наших бід. А для цього потрібно всіляко підтримувати українську армію. Волонтери з Ліги справедливості і закону з різних джерел дістають медикаменти, предмети особистої гігієни, а також самі готують напівфабрикати. Все це відправляється на фронт, до наших захисників, які тримають південні рубежі країни. Ну, ми отримуємо багато продуктів від наших поставщиків, від наших друзів молдаван. Ці продукти ми віддаємо воїнським частям. А самі от організували от такий цех полуфабрикатів, замораживаємо продукцію. І теж, коли ребята приїжджають, от вчора була погрузка, загружаємо. Кроме этого, покупаем еще средства гигиены. Якщо ви маєте бажання допомогти волонтерам у підтримці армії та нужденних, продукти, бензин або інші ресурси можна доставити за адресою Велика Арнаутська, 80. В разі виникнення питань з Лігою справедливості можна зв'язатися за телефоном, який ви бачите на екрані. Костянтин Гречани, Володимир Івжич, телеканал «Репортер».